Якщо взяти всю суму платежів комунальних сім'ї, ну, знову середньостатистичний, то оплата за воду вона складає від 5 до 7% від загальної кількості. І тому, якщо ну, ще й цей борг накопичувати, ну, то стає далі дуже-дуже важко. Тому я запрошую всіх прийти до нас. Якщо є якісь моменти, коли незрозумілий борг, а чому мені так нарахували? Є дуже багато питань по субсидіях. Ми сьогодні на своїй сторінці в Facebook дали таку розгорнуту відповідь, щоб, отримуючи субсидії та пільг, змогли ознайомитися з новими правилами, з новим законом про субсидіювання. Тому приходьте, ми побачимо, якщо потрібно, ми перерахуємо та таке інше. Приходьте на Вабанецький відділ Миколаєва водоканалу. На сьогодні ми рознесли близько 500 повідомлень про відключення. Близько 500 повідомлень про відключення ми рознесли. І ми вже мали можливість 14 числа цього місяця вже починати відключення. Але ми зупиняємося і даємо ще час, ми даємо ще 10 днів для того, щоб звернулися люди до нас. Може, хтось десь не почув про те, що треба, ну, про те, що це буде. Може, хтось був десь у відрядженні, відпустити, таке інше. Тому ми ще ці 10 днів даємо, і з 24 числа ми починаємо це робити.